На парламентських виборах в Італії перемагають євроскептики. За результатами підрахунку, понад половина бюлетенів. Найбільше місць у парламенті отримає коаліція колишнього прем'єра Сильвіо Берлусконі. Зараз у них майже 37% голосів. І популістський рух «П'яти зірок» з 32%. Вони виступають проти політики Євросоюзу, зокрема міграційної. Втім, аби сформувати парламентську більшість, партії мають утворити коаліцію з іншими. Сам Берлусконі не зможе претендувати на прем'єрство, бо має судимість через ухиляння від сплати податків.